третій рік поспіль у Слов'янську організовують літній наметовий табір для дітей. Силами громадської організації «Перемога» за підтримки фонду «Відкрите серце» протягом тижня діти безкоштовно відпочиватимуть на березі Лиманських озер. З ними працюватимуть волонтери, педагоги і спеціалісти соціальних служб. Ми приглашаємо ті організації, які мають психологів, з соціальною службою співпрацюємо. Приїжджають професіональні люди, яким допомагають, якісь проводять тренінги, заняття з цими дітьми. В минулому році навіть поліція до нас приїжджала з такими активностями цікавими. Общественна організація «Перемога», наші волонтери, в основному, це ті, хто обслуговуючий персонал. Це вважати, які дивляться за дітками. До табору вирушають 62 дитини. 30 з них опинились у складних життєвих обставинах. Це діти з сімей переселенців, мешканці прифронтових населених пунктів та родин, які не мають змогу відправити дитину на відпочинок. Ініціативу благодійників підтримує місцева служба у справах дітей. Фахівці зазначають, така вразлива категорія вкрай потребує підтримки. Можливості у такої категорії дітей і у їх батьків немає для того, щоб оздоровити дітей на лоні природи, в оздоровительному центрі, з повноцінним питанням, з повноцінним режимом дня, з відновленням фізичних сил, з відновленням їх здоров'я. Деякі діти відвідують наметовий табір декілька років поспіль. Кажуть, кожного разу щось цікаве. За цей час встигли знайти нових друзів і навчитись новому. Я їжджу 3 роки підряд, і там завжди весело, позитивно. Ми ходимо купатися, нас вкусно кормять і проводять різні цікаві конкурси. Особливо цінують можливість безкоштовно оздоровити дитину мешканці прифронтових міст. Адже в умовах обстрілів діти знаходяться у постійному стресі. Коли сильно дуже стріляли, і я дитину привозила сюди, вона психологічно відпочила. Тим більше, що з деньгами, самі розумієте, в особливості у нас там ні роботи, ні нічого, живеш на пособі, цього зовсім мало. Благо дитину відправити практично не за що. А тут таке, пожалуйста. На цьому організатори обіцяють не зупинятись. У найближчих планах – підготовка молодіжного і сімейного табору.